Доброго дня усім, хто нас дивиться і слухає. Ми в Українському кризовому медіа-центрі продовжуємо розмову навколо книги. І сьогоднішня розмова буде присвячена художній літературі, різноманітним питанням навколо українського півдня. І для такої розмови ми спеціально покликали молодого автора Олексія Вишника, який серед іншого нам ще й розповість про свою книгу, яка називається «Приазовська савана». Вітаю, пане Олексію. Так, вітаю, Ігоре. Для початку, коли говоримо з автором, з людиною, яка пише, то хочеться, звичайно ж, дізнатися, як ця людина дійшла до того, що почала писати. А знаєте, варіантів зазвичай багато, хоча це питання доволі банальне, насправді, до авторів. То вас запитаємо приблизно таким чином, наскільки ви побожно ставитись до літератури, можливо, як в дитинстві ставились, як зараз це виглядає, ну і дійсно, як почали писати. Я пам'ятаю мої перші спогади про книжки, про літературу. Це те, що мене мама водила в бібліотеку, і ми набирали багато книжок про натуралістичних якихось, про природу, про комашок різних. І мені це подобалося. У нас була велика бібліотека вдома. На жаль, вона була російською мовою. Зараз я все оновлюю її вдома, щоб мати тих авторів, яких читав колись навіть українською. І якось мені почали подобатись комікси. Я хотів в дитинстві навіть малювати їх. Декілька малював і писав якісь історії, записував. І потім це десь в юнацькі роки переросло в те, що я записував оповідання, там, те, що ми там з друзями в університеті десь гуляли, розважалися. І мені було прикольно це все спостерігати і записувати, і якось це формулювати саме словесно. Побожне ставлення було. Чому питаю? Тому що взагалі тема бібліотек, тема книги, вона, звичайно, там різне викликає враження в людей. Хтось каже, що це вид мистецтва, так, і це те, от що читайте книги, бо це там необхідно, але не зазвичай не пояснюють чому, так. А насправді книга сьогодні відіграє, крім того, що є художні, так і різні жанри, відіграє насправді таку функцію, як носій інформації, так. І побожне ставлення, можливо, вже не таке обов'язкове. От як ви ставились з своїх початків до книги? Напевно, це була якась альтернатива реальності книжки. Тому що дитинство в індустріальному місті, воно дає тобі не так багато якихось розваг і досугу, де ти можеш якось розвинути себе. І для живого мозку, який там наповнений якимись фантазіями, постійно хочеться чимось підживлювати його, і ти читаєш, набираєшся якихось образів, і потім десь починаєш таке ж саме бачити навколо, і світ стає не таким сірим, мені здавалося завжди так. Кажете, індустріальне місто, ми для наших глядачів скажемо, що мова йде про Запоріжжя, так? Так, я народився в Запоріжжі, виріс там, провів перші 20 років свого життя, набрався багато любові до нього, багато чого негативного побачив, але це місто завжди зі мною. Міста, де ми народились, вони від нас нікуди не діваються. Ми продовжимо трішки про Запоріжжя, так і ще завершуючи це питання про ставлення до літератури і прихід в літературу, то ви взагалі почали писати свідомо, так? Тобто ви вирішили, що вам потрібно це. А коли вирішили, що готові серйозно цим займатися? В мене колись така була думка, що мені хочеться завжди займатися тим, що подобається, і робити це професійно. Я колись там пробував ці писати оповідання, пробував їх висилати в журнали літературні. Був такий журнал «Шо», київський, мені здається, я туди висилав їх. Потім якось це все мені здалося, можливо, не таким серйозним, і я почав шукати якісь різновиди письма, які дають професійний якийсь розвиток більш швидший, може, і більш, як сказати... Тут треба з'ясувати, для чого ви пишете. Так, тобто ви пишете тому, що не можете не писати, знаєте, гарна відповідь, або ви хочете розповісти світові щось? Напевно, розповісти щось,
оці от весь бекграунд, який в мене там накопичується роками, то він іноді переповнює і хочеться його якусь вилити, інакше це все в емоціях в тебе в голові лишається. І написання тексту – це своєрідна терапія може бути, коли ти виписуєш якісь свої думки, і при цьому, коли подобається формулювати їх саме стилістично гарно, то це виливається потім щось, що можна читати навіть. Добре, що можна читати написане. Тут іще питання, напевно, коли ви пишете, вам подобається сам процес написання чи подобається результат? Тому що, ну, там, особисто із свого досвіду скажу, що мені там сам процес письма, він все ж таки такий важкуватий, а от результатом то, ну, доводиться там пишатися теж інколи. А, наприклад, буквально сьогодні чув якісь інтерв'ю Стівена Кінга, він казав, що він от поринаючи в писання, він просто вимикає весь навколишній світ і працює. Воно просто виходить так, що коли я хочу написати щось, у мене якісь є конкретні ідеї, але потім з них починає одне за одне чіплятися і щось нове з'являтися, окрім того, що я хотів показати. Тобто в тебе є концепт якийсь, що ти хочеш написати, але потім в процесі воно як маховик працює і генеруються нові ідеї. Тобто ти починаєш друкувати. Спочатку видаєш те, що хотів, а потім з'являються нові образи, і воно якось генерується далі і далі. І, напевно, це все ж таки задоволення від процесу отримує в цей час, тому що ти отримуєш не тільки те, що хотів написати, а й якийсь зверху потік ідей. І оцей потік, він приносить насолоду письма. Тобто це з одного боку акт творіння, так, з іншого боку це творіння, воно інколи живе своїм життям, правда? Ну, виходить, що так, так. Тобто ти вже, коли почав процес, ти вже не можеш просто так спинитися. Ну, і потім, коли закінчуєш там кілька сторінок, ти вже ідею свою завершив, то є відчуття оце сатисфакції, що ти от щось зробив, і воно тебе якось аж таке блаженне відчуття якесь, що ця ідея пройшла в тебе, ти її розкрутив усю, як хотів, як задумав, і потім якесь таке розслаблення приходить. І тут теж хочеться запитати, оскільки ви там професійна діяльність пов'язана теж із письмом, так? Тобто копірайтинг чи райтинг, той, який більш, знаєте, можна назвати ремеслом, все ж таки, так, коли доводиться там робити, можливо, навіть не те, що хочеться, так, а те, що потрібно. Буває таке. Так. Так, то, ну так, виходячи, наприклад, із досвіду людей, які, наприклад, в кол-центрах працюють, так, то, наговорившись за цілий день, їм не дуже хочеться потім розмовляти вдома. А як вам вдається залишити бажання писати ще щось от для себе художнього, написавши багато от в такому ремесленому типі? Напевно, тут допомагає те, що я пишу професійно англійською мовою, і це більш технічні статті. Тобто я працюю в IT, я пишу статті на технічну тематику, індустрійну тематику, і там навіть стиль письма, він не завжди є художнім, він має бути більш зрозумілим і простішим. Тобто там простіші речення, ти там не розгуляєшся своїм літературним якимось письмом саме в цьому, в професії цій. І при цьому можливо переключатися на українську мову, там вже і мислення по-іншому йде, і набір там інструментів, які ти можеш використовувати, набагато ширший, ну, саме літературних прийомів. І це якось балансується, і якби це переключення з одного на інше, можливо, не дає мені так засумувати на роботі, тому що якби я постійно тільки писав там одно і те саме, то воно виписуєшся просто в цьому. А коли є переключення, то воно якби тебе спонукає обидві півкулі задіювати. Ну, це цікавий, насправді, поворот розмови. Можна тепер його трішки завернути в бік перекладів. Наприклад, чи бачите ви цю книгу, про яку ми ще будемо розмовляти, англомовною? Або якщо там бачите чи ні, це одне питання, а друге, можливо, якийсь свій текст або якийсь свій меседж ви б хотіли поширити зараз саме от англомовно? Англомовно? Типу англійською сказати щось? Написати і поширити на ринок. Так. Ну, як, у нас взагалі, якби ця книжка, вона видана з допомоги агентства літературного ОВО, і у них є каталоги, які вони дають міжнародним видавцям і продають права на книжки. І вони займаються цим перекладом. І мені б хотілося, звичайно, щоб вона туди потрапила. Ми жартували там переклад анотації, переклад біографії,
частину там самого тексту треба надати. Але щоб я сам переклав, то це буде заскладно, тому що у мене немає natural скілів для того, щоб написати саме так, як воно літературно подано мене українською мовою. Тому зазвичай це має робити перекладач з літературним досвідом. І це, в принципі, реально все. Я б хотів це зробити. А якщо казати про повідомлення, тобто от що б ви б хотіли донести з боку, ми вже так поступово переходимо до теми Запоріжжя, наприклад, так, з боку українського півдня, донести яку б ідею або думку на от Захід? Ну, напевно, вона навіть буде десь сходитись з думкою, яку б я хотів донести про Запоріжжя в Україні, тому що Запоріжжя завжди лишається десь осторонь оцього фокусу новин і взагалі зосередження навколо себе, якийсь інформативний вакуум, мені десь здається. Тому що навіть коли там Революція Гідності була, в Запоріжжі теж там були розгони, з Запоріжжя теж там люди виходили, але це все якось освічилось регіональними ЗМІ, і там я слідкував за блогерами багатьма, які це все показували, які там потім в тюрму попадали за це все, і якогось резонансу в Україні не бачив про це. І так само там то, що зараз відбувається в Запоріжжі, це прифронтове місто, куди зводять ранених, і воно все одно якби попадає в фокус тільки коли там з'являється інформація про вибух енергодарської АЕС, Запорізької ЗАЕС. Тому коли якась масштабна катастрофа може статися, тоді про Запоріжжя згадують. І тому мені б хотілося його нанести на мапу України, напевно, літературної України, Запоріжжя. А якщо в міжнародному плані, то це буде показати різноманіття України, що у нас тут є не тільки там Київ, столиця, там Харків літературний, Львів там європейський такий кавовий, а що є інші міста, є південь України, який є морським, там може бути курортом не гіршим, як і усіх європейських курортів, і що там крім індустріальних міст є природа, там вирує життя, і там є що подивитися. Тобто це розширити оцю от мапу України. Ну, насправді дуже теж шляхетна мета, тому що отак уже ретроспективно, коли казати про те, чому ми втратили, будемо рахувати не остаточно, але принаймні вже на майже 10 років втратили певні території, то це, зокрема, і тому, що вони культурно були слабко пов'язані з центром, тобто було дуже мало зроблено і з боку центру, і з боку тих осередків, які там були, для того, аби включитися в культуру, та, і в письменство, там, в кіно і тому подібне. Тому, звичайно, зараз, коли от це все відбувається, та, цей спектр всього і політичного, і військового, і культурного, то, звичайно, дуже важливо, щоб були почуті голоси, зокрема, і з півдня. І ось, кажучи про Запоріжжя, про місто, я це, насправді, не так багато знаю, якось трапилося побувати, так, проїздом, ну, там, трішки зупинившись, враження, так, порівнюючи, то не скажу, що дуже позитивне склалося, тому що я там був на вокзалі, наприклад, так, там бачив транспорт, і от оці люди, які траплялися, та, то не всі були дружелюбними, будемо казати. Як ви оцінюєте місто? Тобто, от, виходячи із на якихось психологічних, світоглядних ознак, Запоріжжя – це місто чого? Це місто дуже сильних людей, яким бракує деколи впевненості в собі, мені здається. Його трошки, мабуть, пригничило те, що з боку там сусіда нашого східного було забагато цього впливу, напевно, якогось і бажання стерти цю ідентичність якусь східну, тому що багато хто в місті, в східних частинах їх просто виселяли там в період Радянського Союзу, і це все зачищалося, і там не лишилося навіть людей, які там жили докорінно. Ну, є таке насправді, і я як теж все ж таки представник тих людей, які народилися на півдні, так, і тут маю на увазі Одесу, то дуже сильно відрізняємось ми в нашому розумінні родинної пам'яті, тому що її в нас просто зазвичай немає. Так, у нас є там до кількох колін, а якщо піти, наприклад, на Полтавщину, чи Захід України, чи навіть деякі регіони центру, то там люди себе пам'ятають до козацьких полків. Оце я теж пам'ятаю, тому що в мене
якраз моя друга половинка зі Львова, і у них оце от сімейне дерево в херітейджі, воно сягає дуже-дуже багатьох ланок, гілок, а у нас десь закінчується на прабабусі, напевно. Ну, тобто реально от стерті оці от якісь глибші корінні зв'язки, тобто це наглядно навіть на таких картинах, типу, не просто гіпотетично якось, що там людей вбивало, а реально воно обрізані ці дерева. Є таке, і з іншого боку є тут такий, ну не те, що позитив, та, але якийсь конструктивний, хотіли б сказати, момент, це свобода, тому що Південь, він, незважаючи на те, що це були оті експерименти тих народів, які нас не зовсім рахували за рівних, так, і тут мова і про московитів, зокрема, але це була така собі українська Америка, тобто варіант Америки, Південь, коли можна було втекти, переїхати, ну так само, як і Донбас теж, зокрема, але дуже багато тут і якихось негараздів. Але якщо казати про Запоріжжя, сама назва до чогось зобов'язує, так, як там із козацьким духом, як би ви сказали? Ну, зараз це вже згадка, я думаю, козацький дух. Тобто він культивується далі, у нас є там Січ на Хортиці, там є всі ці традиції, там люди реально проходять ці навчання січові, кінний театр, там можна подивитися на цей побут козацький весь. Тобто як з культурної і розважальної точки зору, то він там лишається. І з боку... Як воно в людях проєктується, наприклад, відображається, мені здається, це якийсь характер, все одно він лишається, і свободолюбність. Але я б не сказав, що у всіх людей, тому що багато хто туди приїхав, ну, як ти сказав, туди заселяли, як там, в Америку приїжджало дуже багато людей, і ще і до Радянського Союзу, коли туди почали звозити людей, щоб працювати на виробництві. Тобто там Південь, він такий... дуже багатокультурний, і у нас дуже цікава розмова була, коли я вперше на Темпору приїхав з Юлією Володимирівною спілкуватися, ми почали говорити про те, як взагалі Південь має виглядати в літературі, і що Південь, він біля води, і логічно, що біля води завжди зароджувалося якесь життя. Тобто там всі тварини, наприклад, вони ж всі завжди у середки мали якісь худоба, вона вся десь біля води розводилася, тому що там природа для цього більш якби сприяє цьому. І де є тварини, там з'являться і люди завжди. Тобто, якщо там росіяни щось хочуть сказати, що вони там перші прийшли колонізувати якось ці землі, це повний булчит, тому що там, де було море, там люди з'явилися ще забагато-забагато часів до того, як туди могли з півночі десь з болот прийти болотяні чоловічки. Тут, ну, от... Це все набагато глибшу історію має, яку намагалася якось підмінити і стерти. Та, звичайно, про це ще Шевченко там колись казав, та, що мудрий німець на Січі картопельку садить. Тобто січовиків повиганяли і туди набрали якраз німців, там московитів і ще дуже багато національностей. Якщо казати знову ж таки про регіон ось цей, тому що так, він з одного боку названий так Запоріжжям, з іншого боку там є зараз уже зовсім інший дух, це те, що ми з вами там попередньо говорили про індустріалізацію, так, ту, яка пройшла, але вона зараз фактично вичерпала себе, так? Тобто Запоріжжя і його перспективи, тобто з чого варто чекати в наш післявоєнний, післяпереможний період? Мені здається, що в Запоріжжя дуже високий туристичний потенціал, і він почав розвиватися десь, напевно, після Революції Гідності, коли в Запоріжжя почали поступово відмирати зв'язки з Росією, не до кінця, звичайно, тому що ми зараз бачимо, що під час війни навіть деякі запорозькі заводи продовжували там сприяти навіть продукцію до техніки, яка вбивала наших людей. Але коли оці от зв'язки почали якби послабшуватись, і люди почали розуміти, що перспективи в цьому постійному обслуговуванні індустріального сектора вже немає, і почали шукати щось альтернативи. Тобто почав з'являтися більше
саме малий бізнес. У мене був такий разючий контраст, коли я поїхав в Запоріжжя і перші 5 років приїздив назад додому до батьків, то я не бачив ніякої зміни, тобто динаміки ніякої не було, що я поїхав там рік тому, 2-5, таке відчуття було, що я один день тому назад поїхав. А потім, після 2014 року, почалися, ну, банально відкриватися там нові кафе, нові заклади, з'явився туристичний центр у нас прикольний, який там почав розвивати щось. З'явилися, так як тут в Запоріжжі є річка Дніпро, тобто крім моря там ще є, бо ця акваторія, то там поз'являлися басейни, тобто він став реально якимось південним містом, яким я собі уявляю, що туди можна приїхати на відпочинок і навіть з інших міст України, там не просто містяни, хто живе там, могли відпочивати, щоб туди приїжджали реально побачити, що Запоріжжя там не тільки страшні там заводи, оцей от якийсь смог, а є альтернативні якісь розваги там. Ну, напевно, треба буде над цим попрацювати дуже сильно, правда? Щоб і з одного боку донести, з іншого боку, щоб розбудувати інфраструктуру. Тому що тут от теж можна згадувати, наприклад, оцей Великий Луг, так, який от він трохи нижче, напевно, так, але це територія, яка колись була от тим місцем, куди стягувались сили основні, творчі, зокрема, так, і козацтво також. Зараз там якоюсь мірою ми про пустелю говоримо, і що ж там, як туристам, що нам там можна буде шукати? Ну, це от розбудова інфраструктури, то вона, звичайно, відбувається, але там постійно щось зникають кудись гроші. І я думаю, вони чи чим далі від центру міста, тим більше їх зникає. І Великий Луг від цього страждає, напевно, якоюсь мірою. Тому що у нас, якщо там хто не знає, оці от мости, які там добудували перед війною, їх будували з якогось 2002 року. Тобто дуже-дуже-дуже довго, поки нарешті там не почали трошки менше красти і щось робити. Ну, так само і в місті почалися якісь зміни. Напевно, якась динаміка є там з зміною влади, постійно щось трошки менше крадуть, і щось більше в місті з'являється. До речі, подумалося, що ми знаємо багато про козацтво, ну, оскільки ми говоримо про Запоріжжя, то щось мені не згадується, які були покарання за крадіжки з от скарбниці. Напевно, що були в козаків теж, так, тому що це наша така давня проблема, але й демократизм теж був у нас давно. Тобто, вочевидь, що треба боротися із цим. Переходячи до ще однієї теми, яку так ваш Фейсбук мені, в принципі, підказав, що можна про це поговорити, це тема подорожей. Подорожували далеко, так? Що це було, чим викликане і що принесло, як людині, яка мислить і пише? Ну, спочатку, так як приїхав у Львів, то, звичайно, подорожував я Європою. І це було якби не так і далеко, було, в принципі, і зручно. Але крім Європи, захотілося десь щось подалі поїхати. І бував я в Мексиці, з таких найдальших західних країн. А зі Сходу, то це Азія, це Таїланд і Філіппіни. Ну, і надовше я жив саме на Філіппінах з сім'єю. Це було десь 9 місяців. Філіппіни – це така острівна держава. Якщо от багато хто уявляє собі, так поїхати в Азію на воркейшн, типу працювати в тропіках і там гламурне життя десь на Балі з гарною інфраструктурою, там з кокосами, то Філіппіни трошки не така історія, тому що вони як держава, яка завмерла десь в періоді 70-80-х років, тому що у них після Другої світової війни у них розмістили свої військові бази Сполучені Штати Америки через те, що вони мали контролювати там Японію, роззброєння є, і взагалі той басейн Китайське море і типу азійські країни. І Філіппіни отримали якийсь бум розвитку і дуже великий вплив Америки. Тобто там дуже популярним став баскетбол, дуже популярним став фастфуд, і воно досі на тому етапі десь лишилося. І там десь 70-80-ті роки вони почали оці от бази всі потроху роззброювати свої і зменшувати свій вплив в Азії, тому що вже там стабілізувалася ця ситуація. І там Філіппіни мені чимось нагадували, як це не парадоксально звучить, Запоріжжя. Тому що, ну, Запоріжжя саме літнє, тому що
Ну, на Філіппінах логічно там тропіки, там цілий рік все зелено, пробивається всюди трава, її там косять кожен місяць, тому що вона там приростає зріст людини. Але при цьому там нічого майже не будується. Там старі потріскані дороги, через які пробиваються оці ці от бур'яни, якісь недобудовані можуть бути споруди. І в мене це, коли я там жив, якесь відчуття було споріднення саме з Запоріжжям, тому що там, що я в дитинстві спостерігав, там теж було постійно. Починалося якесь будівництво будинку багатоповерхівки, і через пару років воно завмирало. Там все поростало бур'яном, ми там дітьми всі лазили на будовиці і там гралися в хованки. Так само там дороги часом не ремонтувалися, вони поростали теж бур'яном. Ну і от з таких подорожей такі от асоціації виникали. Але подорожі потім втілились у написане? Оця от філіппінська подорож, я думаю, колись втілиться точно, тому що ми там провели дуже багато часу, і вона якось емоційно в мене відклалася дуже глибоко. І я думаю, що це ще десь знайде свій вплив. Ну, і контраст якийсь більший, коли ти їдеш в інший континент, тобто це з Європою, наприклад, у мене не було таких асоціацій, що в мене якийсь там вау-ефект був. Тобто, ну, там гарне життя, там реально багата історія, там цікаво жити, прикольно, але так, щоб якийсь вибух такий ставався, то, напевно, це контраст з Азією, з Мексикою, то, я думаю, таке в мене більше щось знайде відображення. Пригоду якусь можете згадати, от така, яка б запам'яталася, яка може стати, наприклад, основою для оповідання? Я тоді зможу заспойлерити наступну книгу. Там пригоди були, і там дуже класні історії були. Я можу натякнути. На Філіппінах там дуже багато з'їжджається старих європейців, австралійців, і вони всі виглядають як такі, що не досягли багато успіху у своїх державах і виглядають як такі місфіц, відброси суспільства, які туди їдуть, типу, якось себе реалізувати. І вони виглядають інколи дуже кріпозними такими. Ми там були довго, і нам постійно треба було продовжувати візу перебування там. І в цих візових центрах ти постійно стикаєшся з цими всіма стариганчиками, які сходять з нафарбованими нігтями деякі і нагадують якихось маніяків з фільмів. Ну і поки ми там жили, ми теж там наслухались історій всіляких. І це щось може бути з цього. Ага. Але історії це якого типу? Детективні чи щось інше? Більш соціальні. Соціальні і з якимись ефектами залякування людей. З міфологією філіппінською. Там теж дуже цікава міфологія. У них є оці, от, як у нас, образи там вампірів, вурдалаків, всяких таких, які більш поширені, там, і десь спільні у нас там з Європою, з Америкою, з цим от Western World, західним світом, то там воно дещо відозмінено все. Ну, до речі, бачите, про Філіппіни кажете багато, але Мексику не згадали. Мені якраз, напевно, Мексика більш цікавіша. Якийсь раз була така міжнародна, як би це сказати, тусовка студентська, і там було багато іноземців, але мені якраз найближче було от з ким і про що порозмовляти, це з мексиканцем, тому що дуже схожий рівень життя, схожі проблеми, типу корупції там і так далі в країні. То вам ця країна як? Ну, там я, по-перше, не був стільки довго, щоб відчути якось це все. І там дуже довго відбувається період цього джетлагу, коли ти адаптуєшся до часу, тому що там, коли от мінусуються години, до них вже важко звикнути. Коли плюсується в Азії, наприклад, бо це пару днів займає, а в Мексиці це у нас десь тиждень займало часу, ми там всього 10 днів було, і прокидалися там в 3-й годині ночі, і там так багато не побачиш. Ну, по-перше, то, що не так довго часу були. По-друге, мексиканська культура, мені здається, вона більш якась відома і чимось здивувати таким не так легко. А філіппінська, там прям є що рити і дивувати чим. Тобто воно ще виглядає для нас незвичніше. Так, але якась диковинка така. Ну, а за цими диковинками якраз ми і завжди полюємо, особливо ті, хто творить щось. А вже переходячи до книги, хоча тут якраз от я вичитав, поки ми розмовляли, так, що у вас ще була збірка оповідань, так? То це оповідання про що? Це були оповідання, ну, це був сам видав, тобто я її сам видавав, і
це була невеличка збірочка, оповідання і вірші. Вони були про Запоріжжя частково, ну про студентське життя, напевно. Потім якісь історії, вже коли я до Львова перебрався, якісь із спостережень, якісь невеличкі. Добре, тобто це ви видали самі, так, але поширили? Вони, там, там було 50 книжок, вони десь 40 у мене вдома лежать, можу вам принести. Чудово, ну принаймні рекламу маленьку ми вже зробили. Можливо, можливо, колись вони побачать ще світ якийсь. Точно можу вам сказати, що той автор, який має вірші або якісь невеличкі отакі замальовки, вони точно виграшно виглядають на презентаціях. Тобто вам, ну, там прочитати весь роман так дуже складно за годину, наприклад, а от зачитати якісь вірші. Вони наївні там дуже, там такі 17-річні оповідання мої, я не знаю навіть, чи читав би їх зараз, не теж писав би ще раз. Ну, добре. Гаразд. Отже, про Приазовську саванну. Ну, по-перше, сама назва вже інтригує, так? Тобто, чому саванна і які ж там мешканці водяться? Саванна, тому що це південь, і в мене завжди була така стійка картинка перед очима, коли ми їздили на море, що оця вся степ навколо дороги, якраз там йде з Запоріжжя на Азовське море, то він дуже нагадував оці от пейзажі саванни. Я в дитинстві любив дуже передачі ці про природу, National Geographic, Discovery, де постійно там показували цих левів, які прайдами ходять по саванні. І в мене завжди була така цікава асоціація, що по цих от наших степах можуть теж ходити леви. Там є, не знаю, чи це правда чи ні, але міфічні такі історії про південь, що там жили леви, насправді існує. Там навіть були якісь печерні леви, яких знаходили там десь в Європі. І, в принципі, по цьому, по поясу географічному, вони могли існувати там, якщо клімат був трохи тепліший і там не такий контраст зими і літа, то, в принципі, вони могли існувати, ну, чим постійно там, щоб була здобич якась. Але в книзі ви її населили ким? Це книзі, люди? В книзі вона населена людьми, все-таки книга. А оці от персонажі саме міфічних левів, вони більш фантазійні, я б сказав. Тобто вони населяють голову героя. Добре. І про самого героя, так? Тобто це персонаж, який рухається, так, який зустрічає певні виклики і, вочевидь, бачить ті реалії, до яких він потрапив, та, чи в яких народився. То про що ви тут хотіли сказати, на чому наголосили? Це 90-ті, там, 2000-ні, це проблемний час, чи це там перспективи якісь певні? Ну, основний виклик персонажа – це його дорослішання, тому що він на початку книги, він не такий ще сфокусований, тобто там фокальний персонаж зовсім інший, він головний герой, він тільки сидить на задньому сидінні і тихенько мовчить, і не дуже полюбляє їздити з цим героєм, який основний йде. І його виклик – це дорослішання, його виклик – це зовнішній світ, яким він себе не сильно може асоціювати і з яким не сильно хоче в ньому перебувати, і тому він починає тікати у світ фантазій, які вже потім населятись можуть різними істотами. Сказали про дорослішання, оскільки в нас, напевно, більшість суспільства можна назвати інфантильною, так? Що ви маєте на увазі? Тобто це фізичне зростання чи це інтелектуальне, наприклад? Ну, для героя це все ж таки фізичне зростання, тому що він там проходить якби з спеціальною дитиною, є, а потім вже основна частина роману йде, де він підліток. Про цю інфантильність суспільства там теж є згадки. Тобто, коли людина виростає і розуміє, що суспільство має якусь, можливо, межу, куди вона доросла і куди йому не сильно дають, можливо, спеціально навіть переростати, і щоб не стати самостійним, як коли ти там виростаєш до повноліття, і ти вже хочеш сам щось робити, не жити з батьками, нікого не слухатись, втікти кудись самому і почати самому вирішувати, що хто ти в цьому житті і що тобі робити. А мені здається, от суспільству в Запоріжжі і багатьох сусідніх містах цього робити не давали. І це якось психологічно відчувається, коли ти переростаєш якийсь рівень, і далі ти бачиш, що тобі не дають рости, і ти або з цим змірюєшся, або тебе залякують, або підміняють ще іншими людьми, яких це влаштовує.
Хто саме не давав? Оточення чи якась субкультура, яка заполонила все місто? Ні, ну це, скоріше, знову ж таки, кажу про цей вплив Росії на Україну, тому що суспільство там пригнічувалося ціленаправленно, я думаю, субкультури цього не роблять, субкультури, тобто спеціально ціле суспільство не змінять. Вони собі між собою. Я мав на увазі щось типу гопників, знаєте, які можна рахувати субкультурою. Гопники? Гопники небезпечна така каста, дуже поширена. Краще не будемо говорити, так, оскільки це небезпечно, хоча навряд чи вони будуть дивитися такий контент. Ну, з гопниками постійно зустрічалися, доводили в Запоріжжі, і знаходити з ними спільну мову або відгрібати. Але знову ж таки про те, що не давали, це знову ж таки велика проблема. Там колись, пам'ятаю, ведучи оці вічні дискусії в контексті мови, культури, приналежності, ідентичності в Одесі, наприклад, теж південь, так, але із оцим величезним таким нахилом постійно в щось московське, то оці дискусії часто можна було аргументувати, що те, що ви не знаєте українською, і те, що ви не є от в цьому дискурсі, ви там не можете отримати якісь певні вигоди від самої держави України. Так? Тобто ви це маєте на увазі, зокрема. Ну, з Одесою, я не знаю, там просто якось склалося, що в Одесі свій якийсь колорит був, не скажу, він і такий... Це так одесити вважають, зазвичай, але це не обов'язково так. В Запоріжжі якогось свого колориту не було. Там був оцей от якийсь трошки депресивний стан, якого хотілося уникнути. Тобто, ну, якщо вернутися до книги, то герой уникає його, тікаючи свою фантазію. Як інші люди його уникали, чесно, не знаю. Вони зачасту просто ставали теж досить унилими. І ця депресія – це через занепад індустрії, чи через що? Це через занепад, через оточення, що ти бачиш навкруги. Тобто, картина світу, вона ніхто нікуди не їздить зазвичай. Подорожувати теж не багато хто там мав поклик. Угу. Ну, типу, хто виїжджав кудись, бачив за кордоном щось, ті верталися, напевно, ще з більшою депресією і хотіли втікти звідти. Добре. І от герой, я так розумію, що мова йде про підлітка. Так, він, ви показуєте його дорослішання, тобто як він досяг цієї мети чи ні? Там починається все з того, що він дитина, як на нього впливає, він живе, росте не в повній родині, і як на нього впливає саме це. Тобто там надмірний вплив матері, відсутність батька. І потім, скоріше, видно результати цього, щоб, з чим він стикається, в якій інстанції опиняється, і як він збирається це все долати собі, або продовжувати там втікати у свою фантазію, стати таким, як оточення, там, якому там без різниці, хто за них все вирішує. Або ж є якийсь момент, де він зможе змінитися і якусь самосвідомість включити. Неповна родина, то чийсь досвід передаєте, чи звідки взяли оцей досвід? Ну, неповна родина, я сам таки виріс, і виходить так, що ну, більшість моїх знайомих, навіть Запоріжжя, вони мали або неповні родини, або родини, які тримались там на волоску від цього. Тобто, ну, це не завжди навіть те, що там батько не живе з тобою, або там один з батьків. Це може бути, і коли батько там п'є, і хоч він там одружений, приходить додому, ти його не бачиш ніколи. Це може бути, коли батько просто постійно на роботі, і теж ніякого спілкування і впливу там на дитину немає. Ну, і зазвичай таких родин була більшість, наскільки я пам'ятаю. І мені це дуже контрастно було, коли я переїхав до Львова, і тут у людей були повні сім'ї, і вони там мали якесь щасливе дитинство. І це в порівнянні інколи ставало ще більш якось помітно. Знаєте, тут трішки зачіплю цю тему, оскільки вже так пішли в цей бік. На моєму уявленні теж повна родина, так, це ота гармонія, так, яка нам потрібна. Не завжди два партнери, які виховують дитину, це ідеальна родина може бути. Там, ну, можуть бути постійні сварки якісь, наприклад, тож теж уже. Угу. І от виходячи з цього, так, що бувають проблемні родини, тобто вони тримаються, але проблем
як то кажуть, що там, як не виховує дитину, все одно потім її треба до психотерапевта. Але виходячи із реалії вже 21-го століття, із реалії, знаєте, тих тенденцій, які є, там шлюб, інститут родини, це дуже сильно трансформується. Так, от зараз і невідомо, в який бік прийде. Як ви вважаєте, взагалі, діти там майбутнього? Тобто вони будуть ставити от також оце проблемою, повноцінна, повна родина, неповна? Тут іще можна згадати, наприклад, те, що може бути шлюб, наприклад, одностатевий, так, і тому подібне. Тобто ми рухаємось до того, що, можливо, будемо інакше дивитись на цей аспект, чи ні? Я думаю, що тут велику роль відіграє еволюція взагалі людини, і оце от, ну, зараз люди більше починають розбиратися в цій психології, в відносинах, і це не просто так, що ти завів дитину, бо так треба було, там батьки тобі говорили, що всі... У 20, так? Так, у 20, і чи що так потрібно продовжувати рот. А, ну, люди якось до цього більш свідомо можуть ставитись, і свідомо ставитись вже до подальшого, якби, спілкування з дитиною. І тут не питання, як там діти будуть сприймати, що в них неповна родина, тут питання в тому, як ця родина буде впливати на дитину. Тобто можуть там окремо жити партнери і все одно виховувати дитину здоровішою психологічно, ніж люди, які живуть разом, але при цьому не приділяють увагу цим аспектам, як їм спілкуватися з дитиною. Ну, дійсно, от оскільки ми більше говоримо про той постсовєтський період, так, тобто 90-ті, ну і навіть початок 2000-х, то доводиться робити висновок, що дуже мало люди взагалі володіли інформацією про те, як, що потрібно робити. І от ваш герой, він все ж таки знаходить світло якесь, чи це більше темрява, яка перемагає? Він знаходить прийняття, напевно, і розуміння. І... Ну, якщо стосується, що він на порозі книги, він шукає батька, він його знаходить, і це стається не тільки як фізичне знаходження його, а й розуміння його як людини. Тобто, якщо до цього він був якимось міфічним персонажем, теж там з розповідей близьких, то після цього він може бачити його реальним, з усіма недоліками, і зрозуміти, що люди, вони такі, вони помиляються інколи, вони ведуться по-різному і в сімейних стосунках теж. А якщо казати про аудиторію читацьку, то, на вашу думку, ця книга найбільш корисною буде для кого? Мені, до речі, цікаво приходить, коли якийсь зворотній зв'язок від читачів, він доволі різний, і всі люди щось в ній завжди зауважують більш для них дотичне. І, ну, деякі моменти є спільні, але деколи це зовсім речі неочікувані, які я там сам коли писав, не думав, що людей їх зрозуміє. Мені здається, що там підходить вона і починаючим там з підліткового віку, тому що там описані саме таке дорослішання і проблематика, з якою підлітки можуть стикатися, не усвідомлюючи цього всього. Тобто вони просто бачать це як життя таке, як воно є, і цю картинку можуть просто відзеркалення себе бачити. Для більш старших читачів, я думаю, вони вже аналізують свої, наприклад, якісь там дитячі травми, дитячий досвід, і рефлексувати на це все, і розуміти там цю людину, напевно, і підлітка вже з такої більш дорослої точки зору. З чим він там стикався, з чим вони стикалися, вже там саму рефлексію якось проводити. Тобто, ну, я думаю, для від 13 до 35 точно можна читати. Знову ж таки, питання дорослішання, так? Тобто, наскільки довго ми залишаємось дітьми, можливо, хтось і все життя, так? А якщо казати про ще момент, от те, що ви згадували, що от писання воно підхоплює, так, і якоюсь мірою десь потім живе своїм життям, от цей весь процес, то коли ви задумували книгу, вона от мала певну форму у вас в голові, певний план, в процесі написання багато змінилося, чи от дійшли до задуманого? Ну, почалась книга взагалі як одне оповідання, воно ввійшло потім як одна глава цієї книги, і вона
була більше про цього героя, про його сімейні проблеми, напевно. Але потім мені все ж хотілося зробити це чимось ширшим, щоб, ну, коли ти пишеш просто там якогось хлопчика, який має проблеми в сім'ї, то це нікому не зрезонує, тому що там в кожного свої проблеми є. А це має якесь бути чимось масштабнішим, напевно, і якусь ширшу проблематику зачіпати. І мені хотілося туди, напевно, показати оцю от південну ідентичність і саме з Запоріжжя показати більш ширше, ніж просто там сім'ю якусь, яка там живе. Тобто це якось так обрамити гарно. Ну і ця фантастична там лінія, що фантазії героїв, вона теж не зразу з'явилася, вона от якраз по наїтію з'явилася, коли я писав вже сам твір і реалістичну якусь сюжетну лінію виписував. У мене якесь відгалуження таке з'явилося в голові, яке мені потім захотілося собі прив'язати. А як ви характеризуєте південну ідентичність? Ну, дещо ми вже обговорили, звичайно, так, але можете винести якісь основні речі? Вона ще не сформована, мені здається, і вона дуже може бути гнучка, якщо люди дозволять собі впускати щось нове. Тому що, мені здається, у багатьох людей на Сході дуже така впертий характер, і вони не дозволяють там нічого свого чіпати, так само, як і свою ментальність, яка трошки травмована тим, що був завжди оцей вплив і якийсь комплекс меншовартості завжди прививався людям. І через це, мені здається, люди теж трохи закриваються для чогось нового і для чогось, що немає якоїсь вигоди. Тобто ця от, наприклад, навіть українізація така лагідна, яка там поступово відбувається в Україні, вона все одно сприймається десь відсторонено, тому що люди там не бачать цьому якогось зиску. Ну, з війною воно все, звичайно, там стало контрастніше набагато, стало зрозуміло, що хто українською говорить, хто російською, що тут якби навіть там на фронті це різниця відчутна. Але, ну, мені здається, треба оцю ідентичність формувати і людям якось відкриватися, довіряти, що українську цю ідентичність можна до себе впускати. Тому що люди якось втратили довіру, напевно, їм хотіли привити якусь ідентичність іншу, і цього нічого не вийшло. Може, тут прив'ють знову якусь, з якої потім теж нічого не виросте. Є таке, звичайно, тому якраз важливо, щоб воно знизу теж було, так? Тобто з цього певного осередку, щоб була ініціатива, і тоді от поєднання чогось більш глобального і цього регіонального, так, воно дійсно дасть якийсь певний плід. Знаю, що ви задумали таку певну серію презентацій, але тут якраз цікаво, чи була, чи буде презентація саме в Запоріжжі, і чого ви від неї очікуєте? Мені б дуже хотілося, звичайно, презентацію в Запоріжжі, тому що в мене там, ну, лишилися і друзі, хоча більшість з них вже виїхала, або там просто по Україні, десь в інших містах живе, і родичі теж лишилися. Тобто я їх теж, ну, вони приїздять до Львова, але, ну, в Запоріжжі я не був від початку війни вже. Звичайно, хотілося б, чого б я очікував, щоб люди отримали книжку про Запоріжжя. Мені здається, що такого чогось не вистачає, тому що я коли жив там, то мені не вистачало якоїсь інформації про актуальне і сьогоденне Запоріжжя, літературне. Тобто це книжки, які я там знаю про Запоріжжя, вони або історично козацькі, або з якоюсь міфологією цією пов'язаною з козацтвом, або з індустріальними нотками цими. Там був такий письменник Вольвач і його Кляса, книжка, яка описує якраз індустріальне Запоріжжя, і так там пияк на заводі працює, малює картини, яке в нього тяжке життя. Але, ну, от сьогодення воно ж трошки інше, там розвивається місто. І оцього чогось не вистачає, мені здається, людям таке щось потрібне, які там тим паче живуть, і якісь підтримка, не знаю, що Запоріжжя не забуте, і воно там існує на мапі дуже жирною плямою такою на Україні, насправді. А не вважаєте, що якийсь із моментів книзі може бути таким дратівливим для от мешканців? Про таке теж думав, що там, ну, там доволі реалістично, як з мого погляду воно зображено, інколи там може десь зачепити когось. Ну, але у запоріжців дуже гарна самоіронія. Я по собі це знаю і по тих людях, хто в Запоріжжі читав. Вони можуть, вміють посміятися над, ну, і над містом навіть.
не знаю, як над собою, але над містом точно, тому що люди там живуть і розуміють, які там негаразди в нього, і чесно, якби дивляться правді в очі про те, де вони живуть. Тобто витримають критику, так? Я думаю, витримають. І бійки теж не будуть. Я теж витримую. Якщо поб'ють, я теж витримую. До речі, знову ж таки, про бійки на презентаціях таке, звичайно, дуже рідко трапляється. Але от треба теж автору вміти реагувати на всілякі, ну, тут, напевно, більше треба боятися якихось місцевих божевільних, так, які дуже часто трапляються теж от в такій галузі. Але бувають і провокатори відверто, так що треба також випрацьовувати певну стратегію поведінки. Я пам'ятаю, як от відомий автор український Андрій Курков от сам розповідав, от як потрібно, треба от на агресора йти теж з агресією. І все завершиться. І ще одне питання про книгу, яке одразу от викликало, просто якщо судити по обгорці, куди біжить чи летить той лев, який на обкладинці? Я думаю, він парить там в повітрі. Ну, дайте гляну. Ну, так, він завис. Завис в часі і просторі на цій саванні. А то схід чи захід сонця? Там так все залите променями. Напевно, то схід. Він звільняти схід летить. Ну так. Тобто лев, він живе в дусі часу. Добре, загалом ті питання, які в мене були заплановані, то ми завершили. Ще в нас є форма бліцу коротких питань на от перші відповіді, які вам трапляться в думках. Ну, зокрема, яку книгу ви б не хотіли б ніколи прочитати? От вам би запропонували, а ви б сказали, ні, я не буду таке читати. Булгакова «Майстер і Маргарита». Тому що про неї багато дуже говорять. І всі люди, які нічого не читають, говорять, що її читали, замість того, щоб почитати щось. А ви не читали її? Не... Я її читав. Ви ж кажете, яку б не хотів читати, я би її забув. Ну, насправді, тут я починав її читати, чесно, не прочитав усю, але скажу, що написано насправді непогано і з актуальними речами, але так, по сьогодні це сприймається як вороже, то ми так можемо і поставити такий штамп на ньому. Інше питання таке більш, напевно, практичне. Але тут цікаво, знову ж таки, як ви сприймали. От ви жили в Запоріжжі, так, сприймали світ і світогляд формували. Але яке місце в Запоріжжі ви рахували осередком українства або української ідеї? Що б ви назвали? Ну, з такого популярного, напевно, це Хортиця. Тому що, ну, принаймні, всі люди, які там згадують Запоріжжя, вони згадують Хортицю. Там хто навіть не був там і якесь дуже далеке уявлення мають, то принаймні Хортицю всю знають. І вона, типу, як серце України, серце Запоріжжя. Але вони саме усвідомлюють це як щось українське чи як козацьке? Тому що цей розподіл теж в нашій думці такий трапляється. Так, козаки – це ж щось загальне, не лише українське. Ну, це я в лапках кажу так. Як запоріжці самі сприймають Хортицю? Вони сприймають її як місце для відпочинку, принаймні ті, що люблять Запоріжжя і саме відпочивають Запоріжжя. Місце, як де трохані острів. Місце, де можна посмажити шашлики. Якщо ти відпочиваєш в Україні в Запоріжжі, ти йдеш шашликами на Хортицю або в Разумовку. Ну, от в тому якраз там певне таке розмиття зазвичай відбувається поняття. А ще одне питання про цього ж лева. Що думає ваш син про обкладинку цієї книги? Ну, сину вона сподобалась, тому що він його теж звати Лев, і він поки що йому ще не набридла вся левяча тема. Я думаю, через пару років вже набридне, що у нього там футболки всі з левом, і іграшки леви, і обкладинка з левом, Коли він побачив книжку, він попросив мені, він трошки образився, сказав, де моя книжка, тому що він хотів, щоб я йому написав якусь окрему там з його дитячими історіями, і, ну, я думаю, що таке щось зроблю йому. Але сподобалось, він любить леїв, любить вогняні кольори такі. Ну, насправді так, перспектива теж дитячої літератури. І ще одне питання, яке теж практичне. Яку страву ви б назвали суто запорізькою? Що там суто своє? Як перепічка в Києві, напевно. Таку прям страву. І може і не бути, знаєте, тут ж така річ. Може оцей елемент ідентичності ще варто пошукати. Я можу згадати борщ бабусін, що він відрізнявся від того, що я тут їм, що він, ну, і взагалі там борщ в кожному місті, напевно, регіоні він відрізняється, що він набагато там світліший і більш такий томатний, ніж бурячковий, такий, як тут.
Ну, тому що степ і томати, так, це речі поєднувані. Ну, і ще одне питання, як би ви продовжили таку фразу, Путіну ніколи не вдасться захопити Запоріжжя, бо? Бо русні пізда. Зрозуміло, тобто вони туди просто не дійдуть, так? Так. На підходах будуть знищені. Ну, в принципі, це теж цілком логічно, і, в принципі, десь так, так і відбулося. От на такій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу розмову з Олексієм Вишником. Ми порозмовляли навколо і Запоріжжя, і Півдня, і взагалі нової книги. Запрошую до читання оцієї книги, яка називається «Приазовська саванна». Ну, відповідно, ще відвідати ваші презентації інші, які будуть і в Києві, і в інших містах. Дякую за розмову. Так, дякую за розмову, дякую видавництву «Темпора» за те, що видали книжку, дякую агенції «ОВО» за те, що підтримала молодого автора, дякую Збройним силам України за те, що ми зараз не під тривогою і стримуються всі ці навали орків. Ну і подякуйте сину вже, щоб він... Ну, сину треба книжку писати, не дякувати, він чекає. Чудово. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.